На часі тема дня. Олена Каміняш і Ольга Рибак. Ми працюємо у студії нині, наживо. Пропонуємо долучатися до розмови. Вітаємо усіх. Священний синод Вселенського патріархату ухвалив надання Томосу Україні з історичною подією. Всіх українців вітає у ці хвилини президент України. Думками про те, яке значення для громади Хмельниччини матиме Томос, ми поцікавились у представників різних конфесій. Почуємо їх впродовж ефіру, а про останні новини зі Стамбулу поговоримо у студії з релігієзнавцем, головою Хмельницького церковно-історичного товариства і кандидатом історичних наук Юрієм Блажевичем. Добрий вечір. Добрий вечір. Отож, пане Юрію, 3 дні Україна перебувала в очікуванні офіційного рішення з Константинополя. Буквально у ці хвилини почала надходити інформація зі Стамбулу. Які ваші, пане Юрію, от міркування стосовно сьогоднішніх рішень синоду? Міркування досить приємне, звичайно, тому що більше 300-330 років ми перебували після 1686 року в складі Московського патріархату. Але протягом цього періоду і до цього періоду ми перебували до 1686 в складі Константинопольського. А потім ми от перейшли вже в іншу юрисдикцію. І зрозуміло, що довгий період передові українці, передові ієрархи церкви боролися за те, щоб Україна також отримала автокефалію. Це дуже складний шлях, дуже трагічний. Багато людей загинуло, багато відреклось від віри. Але все-таки ми бачимо, що це, звичайно, перший початок тільки. Не можна сказати, що вже є Томос і все. Це тільки початок, тому що після Томосу прийдеться працювати на об'єднання наших 3 основних церков. От про те, що це тільки початок, фактично говорили всі представники різних конфесій, з якими ми спілкувалися. І от стосовно очікувань від отримання Томосу, телефоном ми говорили із митрополитом Хмельницьким та Кам'янець-Подільським Української православної церкви Київського патріархату Антонієм. Прошу, послухаємо. Томос переходить, це документ. Ну от уявіть, який для людини Томос або документ найважливіший – паспорт. Уявіть людину без паспорта. От так само уявіть церкву без свого паспорта, тобто без ознаки її, так би мовити, оформлення в цьому земному світі. Він буде мати і для України, і для нашої Хмельницької області безпосередньо те, що немає вже неблагодатних, не канонічних, не розкольників. Українці повинні зрозуміти, що це земля всіх нас, земля православних, земля інших представників християн. Але сьогодні ми говоримо про саме українське православ'я, і тому надіємося, що в скорому разі після отримання саме цього документу будемо мати єдину церкву, яка буде сприяти духовному зміцненню як країни, так і нашої Хмельницької області. От яким ви бачите шлях до об'єднання церков і оцього духовного зміцнення? Дуже складний. Чому? Тому що в нас є і Українська Православна Церква, просто Українська Православна Церква, що додає Московського, неофіційно її назва Українська Православна Церква. Є Українська Православна Церква Київського Патріархату і є Українська Автокефальна Православна Церква. Є ще маленькі, там невеличкі, але вони ролі не грають, а ось цих 3 основні гілки українського православ'я будуть вирішувати сьогодні ось цю проблему. Дуже складно. Чому? Тому що по задумці повинен бути зібраний всеукраїнський собор. Будуть представники від 3 гілок, тому що зрозуміло, що Київський патріархат і Автокефальна церква, вони подали письмові заяви до Константинопольського патріархату, а Українська православна церква, вона такої заяви не подавала, але частина представників цієї церкви, ієрархів, релігійних громад, вірян самих звичайних, пересічних. Вони мріють про те, щоб дійсно Україні нарешті об'єднатися і створити єдину церкву.
по церковних канонах, як я знаю. Про те, коли об'єднається, коли проведеться цей об'єднавчий собор, ось тоді тільки Томос візьме якось свою вирішальну роль, тобто основну. Бо основну роль в створенні такої церкви і її розвитку, встановленні розвитку. Я дуже хотів би, щоб цей шлях був безкровний. Тому що церковна основа – це толерантність. І сьогодні в нашій багатонаціональній, поліконфесійній державі, де є більше 50 різних церков, в нашій області 40, одна, дуже важко знайти між ними спільну мову. Чому? Я це знаю не з книг, я був майже 10 років в релігійному середовищі нашої області, був начальником управління у справах релігії і так далі. І обласна адміністрація відповідав за цю складну дуже сферу нашого життя. І я бачив, наскільки це непросто. Тому що 90-ті роки – це боротьба за церкви, це боротьба з півсела на півсела, це півсім'ї на півсім'ї. Одні до тієї церкви, інші до іншої, а одна церква в селі, а дві-три конфесії виникає, і автокефали, і Українська православна, і Київська патріархату, і кожен хоче там, як кажуть, казайнувати і так далі. Це доводило до великих конфліктів. Вдалося нам це якось притушити. Слава Богу, що ієрархи, які очолюють нас області, ці церкви знайшли порозуміння більш-менш. І на сьогодні більш-менш нормально оця толерантні відносини є. Хоча приховані там ще якісь моменти теж виникають. Так само в Україні. Дуже непросто. Тим більше, що ми не забуваємо, що в нас ще є за спиною Москва. Є московський патріархат, і він зробить все, щоб, як кажуть, суперечити цим моментам і знайти якісь такі лазейки в російської мові, щоб не дати можливості Томосу запрацювати на повну силу. В якому плані? Ну, ми бачимо, що в той рік був такий всеправославний собор, і туди Кирило не поїхав. Значить, виникли суперечки з Варфоломієм. Тепер, цього року, Варфоломій вже зайняв іншу позицію. Він 10 років до цього, і блаженнішого митрополита Володимира, якого вже немає, хай спочиває з Богом, і блаженнішого Онуфрія, який очолює сьогодні Українську православну церкву, він вважав канонічними і признавав тільки їх. Цього року, коли відзначали 1030 років хрещення Київської Русі, Варфоломій не приїхав. Раніше він приїжджав, а прислав свого представника, який пішов до Київського патріархату, а всі інші церкви пішли до Української православної церкви на хресні ходи. Оце якраз конфлікт. Оце якраз такі речі, які в Вселенському православ'ї можуть привести до досить важких моментів. Адже, на відміну від католицької церкви, де Папа Римський всім керує, є 15 незалежних православних патріархій, які не мають єдиного керівництва. І чому Варфоломій пішов на це? Тому що 1-3 вересня цього року, от буквально місяць назад з чимось, проходив синаксис так званий, тобто з'їзд архієреїв цієї церкви. І Варфоломій проголосив, що він є, як кажуть, хранитель чи лідер тіла православного. Ніби як намісник Христа на землі, то як Папа Римський себе. А по канонах православ'я всі патріархи рівні між собою. Вони не мають старшого. І рахують Варфоломія тільки першим серед рівних, тому що вони зберуться разом на собор чи на якісь інші об'єднання. Значить, то він сидить в центрі і він починає, якщо інші не починають. Тобто рівний серед рівних. А він тут на себе перейняв трохи більшої влади, ніж повинно було бути в православ'ї. Тому то ось це породить деякі моменти і ставлення різних православних єпархій до питання українського.
А от те, що стосується Хмельниччини, ви згадали, що в 90-х були конфлікти на тлі, на релігійному ґрунті. Скажіть, от отримання Томосу, що треба зробити, що залежить від самих вірян, або від кого то залежить, щоб все пройшло тихо, спокійно і мирно? Це залежить і від влади, і в центрі, і на місцях. Це залежить від ієрархів церковних, священиків на місцях, в парафіях, і від самих вірян. Це, ну, колись казали, що от пропаганда, це, значить, зараз він ще каже, пропаганда, це не потрібно, а насправді розтолкувати людям суть не тільки Томосу, а що, яке було українське православ'я раніше. Тисячу років назад, коли прийняли християнство, потім розкол християнства на католиків. Вибачте, я вас перезупиню, тому що маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Не чуємо. Не чуємо. Поганий звук. Ми вас не почули. Будьте добрі, зателефонуйте ще раз. Поки будемо чекати дзвінок, ми маємо ще телефонний коментар секретаря Хмельницької єпархії Української православної церкви Олександра Дацюка. Він також зауважив, що отримання Томосу – це лише початок великої роботи. Давайте послухаємо. Я висловлю лише свою власну думку, адже говорити в цілому за церкву я не маю таких повноважень. Прийняття або навпаки неприйняття Томосу, воно не скасує жодну заповідь. Справжній християнин, він має втілювати заповідь про любов до Бога і ближнього в своєму реальному житті. І врешті на Хмельниччині, ось нам, з Божою допомогою, звичайно, якимось чином, завдяки мудрому керівництву обох владик, це робити удавалося. При будь-якому розвитку ситуації православні християни, вірні Української православної церкви на Хмельниччині зможуть відноситись до своїх братів по вірі з любов'ю, взаєморозумінням, так, як це було і дотепер. І ми маємо пам'ятати, що прийняття Томосу – це не в лапках церква під ключ, це тільки план на її будівництво. Це якраз те, про що ми говорили. Так, досить вірно сказав отець Олександр. В цьому плані дійсно це початок, великий початок, і хочеться, щоб він дійсно прийшов в мирному варіанті. Тому що ми вже тих конфліктів за останніх десь півтисячі років, тих релігійних воєн мали стільки, і за спиною стільки загиблих, і священиків, і вірян, що на сьогодні пора задуматися і знайти компроміс. Основне – толерантність і компроміс в тих справах. Десь поступиться Київський патріархат, десь автокефальний, десь Українська православна церква, хай частина, хай не всі, але знайдуть спільну мову, щоб не було цих речей, які були в нашій історії і зовсім недавно період незалежності. І знову призупинимося, тому що маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Здравствуйте. У мене таке питання. Ви говорите, ну, насправді, про жахливі речі, про те, що треба знайти компроміс. От мені цікаво, якщо на Хмельниччині і в Україні не знайдеться той компроміс, не зрозуміють віряни, тобто це складне питання, хто у цьому випадку буде виступати третейським суддею? Чи буде хтось за процесом впровадження цього Томосу наглядати? Дякую вам. Ну, зрозуміло, що ми можемо тільки передбачити деякі події, які можуть бути. А в нас проблема є єдина, що в нас церква відокремлена від держави. В Конституції і в законі про свободу совісті, релігійні організації це записано. На планеті таких держав, де церква відокремлена від держави, існує, ну, можливо, до 15. А всі інші зовсім інші підходи мають. В одних державах церква виконує роль державну, наприклад, в Греції православній. Там священики не служать в армії, а отримують зарплату від держави, як це було колись в Російській імперії. Вони там вирішують питання громадянського стану, видають свідоцтво про народження, про смерть, про одруження і так далі, і так далі. А в інших церквах, навпаки, там є варіант, у нас, наприклад, церква відокремлена від держави. А там записано, церква і держава є партнери в справі виховання майбутнього патріота, громадянина держави.
і духовного, і економічного, там, і політичного, і так далі. А втретє, в церквах православного світу є інші підходи. Тобто ми повинні все-таки знайти оту золоту середину, яка може підійти до нашої України і зробити те, що вже мріяли наші покоління, от починаючи з 17 століття. Ви нагадували, що на Хмельниччині 41 релігійна конфесія, і ми поцікавилися думкою представників інших конфесій, які ніби напряму і не мають відношення до нашої теми, але ж ми всі стараємося жити мирно, ми про це не раз сьогодні говоримо, і ми поцікавились думкою настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, от що сказав отець Іван Данкевич. Звичайно, бажання віднайдення ідентифікації, бажання віднайдення певної легалізації, воно є важливо в житті православних церков, які є в Україні. Наша церква, вона підтримує це прагнення, і вона також старається, наскільки це можливо, молитвою підтримати це бажання православних церков, які є в Україні. Що стосується релігійного середовища, релігійного життя, ми і так на Хмельниччині, представники різних церков християнських, маємо добру співпрацю, тому що тут є створена духовна рада, у форматі якої ми собі добре спілкуємось, організовуємо спільні заходи, щоб якось радикально вплинуло, щось змінилося надзвичайно. Я не думаю, що це трапиться. Так само рабин Олександр відзначив, що навряд чи отримання Томосу якось позначиться на єврейській громаді, і також відзначив толерантність Хмельниччини. Послухаємо його. Хмельницька область відзначалась толерантністю, тому я думаю, що особа це впливання не окаже на життя єврейської спільноти. Именно у нас в Хмельницкой области, я думаю, на Украине в целом. Приятно и всегда хорошо и здорово слышать, когда есть мир между разными конфессиями. В конце концов, это будет объединение, а не разъединение. Зрозуміло, да, позиція дуже теж об'єктивного, такого більш-менш підходу. Хочу тільки сказати, що дуже непросто вирішувалося і буде ще вирішувати це питання, бо я почав, наприклад, за ту саму Москву, за Росію. Справа в тому, що московський патріархат має менше релігійних громад, як Україна. І ви розумієте, що більшість відпаде від Москви, вона втратить свою роль так званого Третього Риму. Бо Константинополь – Другий Рим, а Перший Рим – Західна імперія Римська розпалася, і тоді розкололися на католиків і православних, і центр православ'я перейшов у Константинополь. Тому то нас сьогодні в нашій державі православних громад майже 20 тисяч. З них 12,5 тисяч – Українська православна церква, майже 6 тисяч – Українська православна церква Київського патріархату, і десь було до тисячі, зараз трохи менше, автокефальна церква має. Тобто досить солідний багаж, і це 53% всього віруючих нашої держави православні. Тому ми православна держава рахуємося. І це відіграє важливу роль, тому що Москва не хоче віддати таку велику кількість релігійних громад. А в нашій області тим більше. В нашій області майже 1000 релігійних громад Української православної церкви. А ще є 200 з чимось громад Київського патріархату і автокефального. Значить, це десь до 1300 у нас релігійних громад. Ми маємо православного напрямку. Ми займаємо перше місце не тільки в Україні, а в світі по православних релігійних громадах. І це впливає на ситуацію. Ми повинні бачити, наскільки непросто знайти спільну мову між меншістю і більшістю, і між ієрархами. Тому-то, повторюю ще раз, це буде нелегкий шлях, але я надіюся, що все-таки розум, толерантність і розуміння сьогоднішнього стану України допоможе нам вирішити це питання. І яке значення матиме Томос для Хмельниччини, запитали ми ще й у звичайних перехожих. Послухаємо їх. Абсолютно ніякого. Безпосередньо пряме значення. Бо ми маємо свою церкву українську, помісну,
і маємо поклонятись Богу. Ну, ви знаєте, для мене Бог, він один. В принципі, я вважаю, що, ну, як і для України, для Хмельницького це має, ну, важливе значення в будь-якому разі. Чому? Тому що ми українці, тому що ми повинні цінувати своє, тому що ми от ідемо з колегою, говоримо, як приємно, що в нашому місті процвітає наша українська мова, процвітає щось українське, а в кінці кінців, ну, нація, напевно, починається з віри, з церкви. Тримання Томоса має якесь значення для віруючих. Я взагалі-то атеїст, але я атеїст Київського патріархату. Це зменшення ваги Російської православної церкви. Особисто для мене, як Російська православна церква, так і Київська, духовні якісь поняття. Тут судити неправильно, я б так сказав. Ну, мабуть, має значення. В Україні багато українців. Вони хочуть мати свою релігію. Мати право на це. Все-таки наша держава Україна. Має бути яка церква? Українська. Пане Юрію, ви викладаєте релігієзнавство у Хмельницькій педакадемії. От студентів взагалі цікавлять питання, які ми нині обговорюємо. От є для них значення канонічне визнання Української церкви? Ну, я виступаю перед ними, розкриваючи ази цієї справи. Тобто вони ще не готові дуже так чітко побачити об'єктивні, суб'єктивні сторони. Але в кінці вже, чи ми маємо один семестр, правда, не багато годин, на жаль, але все-таки розуміння в них є. Я намагаюся показати їм, бо тому що релігієзнавство – це наука, яка вивчає різні релігії. А в нас і в країні 58, там і напрямків багато, і в області багато, я говорю, 41 церква. Основні показати, щоб, бо вони, діти, які, студенти, які навчаються в педагогічній академії, будуть педагогами, освітянами. Вони будуть працювати з батьками різних національностей, різних вір, і з дітьми з цих сімей. І тому я їм ази даю і православ'я, і католицизму, і іудаїзму, і протестантів, дуже велика кількість в нас є груп, і новітніх релігій, щоб вони могли в своїй роботі хоч орієнтуватися, яка до них, хто до них прийшов і як їх до них відноситись. Тому що дуже багато є таких нюансів, які можуть звести на німець будь-яку справу. І на завершення буквально двома реченнями. Усе ж таки, найбільшою мірою від кого буде залежати те, щоб із отриманням Томоса, от на Хмельниччині, зокрема, все проходило і відбувалося спокійно і мирно? Об'єднання церков, щоб проходило мирно? Я говорив, ще раз повторюю, від влади в першу чергу, тому що наші силові структури повинні бачити, попереджати і орієнтуватися, хто може на вірян накинути, щоб вони пішли на штурм якоїсь церкви там чи собору. В першу чергу першу від влади, влади все ж таки. Да. Друге, як будуть ієрархи відноситись. Тому що в нас все-таки будь-які релігії, предстоятель церкви або на місцях. Закінчується час від влади, від ієрархів. І від вірян. І від вірян. Дякую вам. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Ми говорили сьогодні про отримання Україною Томосу. Завтра у цій же порі чекатиму вас уже з новою темою. Нехай щастить.